продовжуємо інформувати вас про події міста та області в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Суд повернув державі землю, яку віддали під дачу в Рибаківці. У 2012 році Березанська райдержадміністрація віддала в приватну власність земельну ділянку площею 324 квадратних метри для дачного будівництва на території Рибаківської сільради. Ця ділянка знаходиться в прибережній захисній смузі Чорного моря і входить до складу Державного лісового фонду України. Реагуючи на порушення, прокуратура пред'явила до суду позов про скасування розпорядження районної влади, визнання недійсним державного акту на землю та зобов'язання повернути її у власність держави. Про це повідомили в Миколаївській місцевій прокуратурі номер 1. У Миколаївській виставковій залі спілки художників відкрилась виставка живописця Олексія Маркетана «Елізіум». Експозиція складається із 41 картини. У першій залі представлені роботи, написані за останні 5 років життя покійного Олексія Маркетана. У другій – добірка найкращих його полотен, на думку дружини художника Олени Маркетан. Той, хто розуміє, той любить його. Ще зрозуміти тяжко. Мистецтвознавець, київський мистецтвознавець, викладач Академії Київської, пише статтю про нього і сказала такі, є такі слова, там, що пояснити неможливо і назви не допомагають. Тобто це робота. Дивитись на його живопис – це робота. Твори Олексія Маркетана написані олією у авангардній стилістиці. Виставку названо на честь картини «Елізіум» 2012 року. Мені, як художнику, як професіоналу, його майстерність, творчість дуже подобається. Дуже прикро, що такий художник цікавий, неординарний. У нас трошки більше рік, як він помер, він мав би ще творити. Він був в розквіті своїх сил і творчих, і життєвих. Право відкрити виставку надали сину Олексія Маркетана Віталію. Я не даремно сьогодні вдягнув вишиванку. Це одна така важлива, мені здається, річ, яку мені дав батько. Це патріотичне виховання. Це трошки пафосно звучить, але так воно і є. Він завжди виховував нас українцями, своїх дітей. Він був філософом. І він бачив в простих речах дуже щось складне, що інші люди не бачать. Виставка картин Олексія Маркетана «Елізіум» триватиме до 14 жовтня. Організатори кажуть, що термін показу можуть подовжити. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 13:30. Новин обов'язково буде більше, а у студії нового дня продовжується робота.